вечір. В ефірі на телеканалі «Інтер» спеціальний проект каналу «Мир і війна». Я Олексій Фадєєв. Сьогодні говоритимемо про бюджет країни на наступний рік. Кому житиметься добре, а кому погано? Вітаю, мене звати Роман Бочкала. У нашій програмі ми говоримо з гостями студії, як і на будь-якому ток-шоу. Але у нашій програмі це ще не все. І сьогодні у віртуальному режимі в цій студії разом з нами будуть реальні люди в режимі онлайн. І як ви вже зрозуміли, тема сьогоднішньої програми – бюджет України на 2021 рік. Власне кажучи, бюджет країни – це ми працюємо, ми платимо податки, ми наповнюємо бюджет. Точно. Чому наступного року дадуть більше вчителям, ми розуміємо. Але чому збільшать видатки на силовий блок, на офіс президента? Про це ми сьогодні будемо говорити. Таке враження, що саме влада та силовики постраждали від коронавірусу найбільше. А зовсім не підприємці, на плечі яких і ліг тягар, і, можливо, ляже ще більше. У будь-якому разі, давайте подивимося, яким бюджет на наступний рік бачить сам український уряд. До речі, нам дали перше ексклюзивне інтерв'ю сьогодні. У 2021-му влада обіцяє радикально збільшити мінімальні зарплати аж до 6,5 тисяч гривень. На третину виростуть оклади медиків, заплатять за це в першу чергу підприємці. Уряд планує значно збільшити збори податків. Долар матимемо по 29, тож з ним підуть вгору й ціни. Наступного року на допомогу тим, хто не може сплатити комуналку, заклали усього 36 мільярдів гривень. Майже вдвічі менше, ніж у 2018-му. Бюджет 2021 в першу чергу бюджет силовиків. Міністерство внутрішніх справ отримає 100 мільярдів. Значно зростуть видатки на СБУ і прокуратуру. А от на коронавірус дали лише 2 мільярди – на вакцину. Урізали і бюджет військовиків. У 2021-му Україна знову житиме за чужий рахунок. Дефіцит, як завжди, покриватимуть за рахунок МВФ та банків, у яких будуть позичати гроші і на збільшення соціалки, і на попередні борги. Усього у 2021-му влада планує позичити 702 мільярди гривень. Це 20 тисяч із кармана кожного українця. Тож, це кінець чи початок епохи бідності? Сьогодні головне питання до гостей у нашій студії. Кінець бідності чи її початок? Це головне питання до наших гостей в цій студії сьогодні. І найголовніше, сьогодні з нами у студії міністр фінансів Сергій Марченко. Пане міністре, добрий вечір. Дякую, що прийшли до нас. Одразу до вас перше питання. Можна? Звичайно. Цього липня заявили, що в бюджеті на наступний рік не буде скорочення субсидій. Зараз в проєкті маємо майже на 3 мільярди менше. Чому так? Я хочу сказати, що це не відповідає дійсності. В бюджеті цього року передбачено на субсидії 37 мільярдів. Цих коштів вистачає. В наступному році передбачено майже така ж сума – 36,6. Поясню чому. Тому що у нас вартість енергоносіїв, ціни енергоносії не зростають. У нас мінімальна заробітна плата зростає, це дозволяє нам мати можливість абсолютно профінансувати всі необхідні видатки на субсидії. Тому ваші акценти, які ви ставите, вони, знаєте, дещо заангажовані, я назву їх так. Пане міністре, насправді ми збирали питання у нашої аудиторії, і вважайте так, що ці питання вам задають прості українці. Це те, що хвилює людей, це те, що протягом тижня, власне кажучи, обговорюється в соціальних мережах тощо. І в мене теж питання до вас. От, власне, у кошторисі запроваджене суттєве підвищення мінімалки до 6,5 тисяч гривень, також збільшення видатків майже по всіх статтях. То де будемо брати гроші? Все дуже просто. Ми заклали ефект від детінізації. В зв'язку з боротьбою з крутками з ПДВ в цьому році за 4 місяці. Ну, цей ефект закладали рік тому. Я не був міністром фінансів, і цей ефект не закладали. Тому 4 місяці ми маємо досить потужний ефект боротьби з тіньовими схемами з ПДВ. І ми цей ефект заклали наступний рік. Це дозволяє нам профінансувати всі необхідні видатки. І я не бачу в цьому абсолютно ніякої проблеми. І це не є тиском на бізнес. А як будете, власне, протидіяти скруткам? Тут же насправді все зрозуміло. СБУ всі знають, як це відбувається.
Ну, якщо ви знаєте, я вам пояснити, є така система блокування податкових накладних. Є ефективні податкові накладні. Я просто бачу по цифрам. У мене зараз в бюджеті цифри збільшуються від ПДВ суттєво, порівняно з минулим роком. Для прикладу, якщо в минулому році ми збирали N суму, зараз ми збираємо її на 6%, допустимо, більше. 6 мільярдів, наприклад, пішло тільки за останній місяць. Тому це вам відповідь на питання, яка боротьба з схемою з крутками. Це реальні факти, реальні цифри. Скільки я їм оперую. Є в планах якесь доотримання в бюджет саме за рахунок детінізації? За рахунок ефективного адміністрування ПДВ імпортного і внутрішнього ми передбачаємо збільшення доходів на 80 мільярдів гривень. Ну, це суттєва сума. Суттєва. Ну, але а що з запозиченням 700 мільярдів? Що взагалі з дефіцитом бюджету? Дефіцит бюджету – це те питання, яке нам постійно опоненти кажуть, що ми завищили дефіцит. Ми кажемо, дивіться, в цьому році у нас 7,5% ВВП дефіцит. В цьому році криза. В цьому році ми мали необхідність підтримати як економіку, так і громадян через державні інтервенції. В наступному році ми ще не відійшли від кризи. Ми маємо дати економіці рестарт. Ми дати можливість громадянам відчути турботу держави про них. І тому ми вважали за необхідне закласти цей рівень дефіциту. Цей рівень дефіциту практично узгоджується з тим індикативом, який нам поставив Міжнародний валютний фонд. Тому я не бачу жодної проблеми ні щодо розміру дефіциту, ні щодо джерел фінансування. Ми матимемо всі можливості щодо фінансування цього дефіциту. Тобто я правильно розумію, що оцей дефіцит – це десь це очікування зростання, які мають перекритися за рахунок зростання економіки в наступному році. Дефіцит – це поштовх. Ви знаєте, є цикли економічної динаміки. Не можна в циклі, коли у вас є падіння, скорочувати видатки. Це значить, що ви ще більше заганяєте себе в яму, ваша економіка не буде зростати, тому ми мали всі підстави, як і країни інші світу, передбачити цей розмір дефіциту. Головне завдання – джерела фінансування. Ми вважаємо, що ті джерела фінансування, які ми передбачили, вони цілком реальні, і ми маємо змогу їх забезпечити. Добре, тоді я пропоную переходити до нашої аудиторії. Це абсолютно реальні люди. Це так само, якби вони були в цій студії, тільки в режимі онлайн. І зараз у нас на зв'язку людина, яку питання податків та, власне, мінімалки стосується безпосередньо. Це підприємець з міста Київ Олександр Артемчук. Він зараз нас чує, він виробляє обладнання торгівельне для магазинів, ресторанів, тощо, має 15 працівників. Тобто це типовий представник малого та, можливо, середнього бізнесу, який героїчно намагається займатися бізнесом в нашій країні, як і сотні тисяч людей. Власне кажучи, Сашко, скажи, будь ласка, чи ти нас добре чуєш? Добрий вечір, уважаємі ведучі, слышу вас хорошо. Скажи, будь ласка, як ми щойно почули, нам пообіцяли, що не буде збільшення податкового навантаження на малий та середній бізнес. Чи віриш ти у це? І, власне кажучи, що тебе зараз непокоїть найбільше? Враховуючи, що ти пережив коронавірусне, такі, скажімо, падіння виробництва, і ми зараз всі в очікуванні того, що, можливо, буде друга хвиля і знову жорсткий карантин. Роман, спасибо за вопрос. Як ти сказав, що героїчно ми пройшли через пандемію, вийшли з цього стану, ну, не вийшли, так, хорошо, скажімо, виходимо ще в процесі. Но у мене от перший вопрос міністру. Скажите, пожалуйста, вот стоило после выхода карантина сразу поднимать минимальную заработную плату, которая провоцирует нагрузку нас, как предпринимателей, платить больше налогов? Это первый вопрос такой, который вот меня беспокоит. Так как во время карантина наш бизнес очень сильно просел. Мы еле с трудом находили те ресурсы, чтобы платить, выплачивать нашим сотрудникам заработные платы. Для нас это был очень тяжелый период, но, слава богу, мы прошли. Как было обещано гарантом, поддержка малых предпринимателей, там, кредитные каникулы, какие-то налоговые льготы, абсолютно этого не было.
Сашко, ми тебе почули, давай дамо можливість відповісти на твоє питання. Я думаю, воно абсолютно типове для багатьох підприємців. Будь ласка, пане Сергію. Ми вважаємо, що підвищення мінімальної заробітної плати – це назріла необхідність, оскільки в нас співвідношення між мінімальною і середньою заробітною платою на сьогоднішній момент складає 45%. В інших країнах світу, наприклад, Польща, Туреччина – це рівень вище. Наприклад, Польща – це 50-60%, Туреччина – 60-72%. Тому це технічний показник, який дозволяє нам збільшити тарифну сітку і зарплату всій бюджетній системі. Що стосується підприємців? Шановні підприємці, я вас прекрасно розумію, що це, можливо, буде якимсь чином впливати з точки зору податків. Але я хочу, щоб ви зробили детінізацію і заплатили заробітні плати реальні своїм працівникам. Ну, тому, так, що всіх Сашко, він якраз і платить реально, і він не хоче платити в конвертах. Плат, я поясню. З цих заробітних плат платиться податок з доходів фізичних осіб, платиться єдиний соціальний внесок. Єдиний соціальний внесок – це не податок, це внесок на виплату пенсій. Скільки в нас пенсіонерів, це все зрозуміло, мільйонів, але ж від цього не легше підприємцям. Чекайте, чекайте, можна я скажу? От я зараз почув вашу розмову, вона абсолютно професійна. От нас люди звичайні дивляться. Я вам скажу так, то підприємці, з якими я спілкувався, кажуть одне. Як все добре, держава приходить по податки. Все гаразд, ми все платимо вчисту. Як погано, ми не маємо не лише ніякої підтримки від держави, а ще й знову приходять по податки. А що нам робити, кажуть люди? Просто дайте відповідь. Ну, от конкретне було питання щодо можливих пільг у зв'язку з коронавірусом. Зростання мінімальної заробітної плати – це не є податком. Давайте не обманювати людей. Це не є податком. Це не є податком. Податки на малий та середній бізнес ми не збільшуємо. Крім того, ви маєте на увазі, ми передбачали, не перебивайте мене, передбачили програму кредитування, рефінансування кредитів, портфельних гарантій. Тому жодного тиску на бізнес малих і середніх не передбачається. Але платіть заробітну плату достойну своїм працівникам. От і все. Ну, я не знаю, Сашко, може відкоментуючи, задоволений будете цією платити відповіддю? Достойну заробітну плату? Якщо можна, ремарку небольшу, Сергій Михайлович. Что касается нагрузки, мы сегодня платим ЕСВ 22%, НДФЛ 18%, военный сбор 1,5%. С увеличением этой заработной платы минимальной на нас ложится эта нагрузка. Так как мы являемся там импортерами, и опять же неправильно вот сейчас идет политика курсовая, мы уже несем убытки, так как у нас до коронавируса мы завозили товар там, по курсу 30, сегодня он уже составляет 33,5 по межбанку. И это все ложится на товар. И наша покупательская способность наших лояльных клиентов падает. Они не покупают товар. Мне нечего даже заработать людям на зарплату. Минимальную. Даже эту, минимальную зарплату. Вот, это первое. Что касается валюты, я бы тоже хотел у вас уточнить, как у министра, когда нам ждать какой-то стабильности? Мы не можем планировать там, на полгода, на год, так как контракты нас вынуждают клиенты подписывать годовые, просят нас фиксировать курс на год. Олександре, ми вас почули, я думаю, достатньо меседжів, будь ласка. Я хочу сказати, що зараз у нас стабільна валютно-курсова політика, я не бачу коливань гривні по відношенню до долару США чи до євро, або якщо вони є, вони мінімальні, як по одну, так і в інший бік. Я хочу сказати, що курс на наступний рік ми закладали в бюджеті 29,1. Можете орієнтуватися на цей курс, це може бути нормальним вашим орієнтиром. Ну що, я думаю, варто почути вашого безпосереднього Олександре, шефа. Олександре, дякуємо вам. Пане Олександре, дякуємо. Так. І сьогодні вранці, давай розкажемо, трішки привідкриємо нашу завісу. Сьогодні вранці наша журналістка зустрілася з прем'єр-міністром України. Так, і, власне, давай саме почуємо. Так, і сьогодні, власне, ви вперше зараз почуєте якийсь медійний, публічний коментар прем'єр-міністра щодо майбутнього бюджету країни. Бюджет 2021 року України є збалансованим. Він містить в собі і стимулювання розвитку економіки,
і виконання всіх соціальних зобов'язань держави. Це бюджет, який містить збільшення заробітної плати лікарів і вчителів. У нас є абсолютне розуміння покриття цього дефіциту бюджету. Це не лише залучення коштів на внутрішньому і зовнішньому ринках чи від співпраці з нашими міжнародними партнерами. Це також і закриття цих так званих дирок в сфері податкової і митниці, які були попередні роки. Закриваючи так звані скрутки, закриваючи схеми на митниці, ми наповнюємо бюджет і будемо продовжувати робити це і далі без збільшення податкової бази, без збільшення навантаження на бізнес. З точки зору малого бізнесу, то збільшення сплати податків всього-навсього складе від 92 до 200 гривень в місяць. Тобто це не є навантаження по кожній людині. Причому це переважно кошти, які будуть платитися з фонду оплати праці найманих працівників. Романе, ти знаєш, у мене є одна підозра. Вибачте. Я розумію, що чинна влада, звісно, так, котра зверстала цей бюджет і презентує його, сьогодні презентувала в Раді, звісно, вона буде його відстоювати. Я би хотів запитати опонентів. Це відбувається завжди. Це не все ж нам опонувати нормально. Вам, правда? Панове, що, які думки у нас в аудиторії? Хто перший? Будь ласка. Ой, прям, пане Миколо. Доброго вечора. Кандидат економічних наук, ви правильно? Так. Точно. Дякую. Шановні колеги, шановні телеглядачі, ви знаєте, я в політику прийшов з виконавчої влади, в тому числі я працював в фінансових органах, працював міністром фінансів Автономної Республіки Крим і звик до оцінок уже в Верховній Раді, особливо перед першим читанням бюджету, до обережних оцінок. Ну і взагалі така є традиція говорити про те, що в парламенті перед першим читанням, що ми подивимося, що в ньому є, що в ньому немає. Напередодні розгляду бюджету дуже було багато чуток і пліток навколо можливих відставок економічного блоку уряду, міністра фінансів, міністра економіки. Частково ці підозри підтверджували представники фракції партії «Слуга народу», говорячи про те, що це можливо. Чесно кажучи, я в присутності пана міністра можу сказати, що я не є прихильником таких кадрових рішень. Я вважаю, що міняти потрібно весь уряд і те, що зараз говорив прем'єр-міністр України, нічого, крім обурення, у мене не викликає. Чому, я поясню, і, якщо можливо, задам питання в кінці. Я не буду, коротко, не буду довго. Перше, я вважаю, що те співвідношення, яке закладається підвищення боргового навантаження на державний бюджет і тих нових запозичень, абсолютно нереалістично. Ну, от декілька цифр, я, може, десь помиляюсь, шановний пане міністр, мене виправить. При постмайданній владі, постмайданна влада прийняла країну з борговим навантаженням 560 мільярдів гривень зовнішнього боргу і внутрішнього, і зовнішнього в сумі. За підсумками 2020 року сума наших зобов'язань буде складати 2 трильйона 350 мільярдів. Якщо подивитися на цей бюджет, то знову ж таки ці зобов'язання зростуть десь на 300 мільярдів гривень. Я не буду вдаватися зараз, я розумію, що в мене коротка репліка, я не буду оцінювати, аналізувати всі статті видатків. Ну, якщо говорити там про медицину, там дуже є багато питань до всіх моментів, починаючи з підвищення видатків на офіс президента, на цю вакцину, яку вистачить там буквально на декілька мільйонів людей, при тому, що у нас тільки пенсіонерів 11 мільйонів, і так далі, і так далі. У мене питання наступне і головне. Я вважаю, що уряд не дає свого бачення, і це питання не тільки до міністра фінансів, а до всього уряду, не дає свого бачення, як країна від цієї кризи буде виходити. Тому що підвищувати кожного року боргові зобов'язання держави, не даючи жодних чинників для зростання економіки, от ви, уряд пропонує закласти макроекономічні показники 4,8% зростання валового внутрішнього продукту за підсумками наступного року.
В цьому році ми маємо вже десь біля 7%, ви прогнозують десь біля 10% падіння. Якщо можна, пане Миколаївич, як будуть цього досягати, це перше. А друге питання стосовно мінімальної заробітної дуже плати. Дуже коротко, пане Миколаївич. Стосовно мінімальної заробітної плати. От ви плануєте підвищити її на 6,5 тисяч гривень. Коли вам сьогодні в залі задавали питання, що це буде навантаження для бізнесу, мені здається, що ви мали відповісти, що це... дійсно, підвищення соціальних стандартів наших громадян. До речі, коли ви підвищували 25 серпня мінімальну заробітну плату, ви не зробили підвищення тарифної сітки, про що ви говорите зараз, а просто підвищили мінімальну заробітну плату, навпаки, зробивши перекоси в оплаті праці бюджетних працівників. Питання, знову ж таки, в наступному. Чи розумієте ви, що дійсно це головне питання саме соціального захисту наших громадян? І чи розумієте ви, що такий підхід, він абсолютно, навіть, скажімо, слова щодо того, що це виключно для того, щоб ви зробили на цьому акцент, щоб закрити дефіцит пенсійного фонду, це абсолютно ненормально. І знову ж таки виникає питання до ситуації з тарифною сіткою, чи дійсно буде вона підвищена. Головне питання все ж таки до ситуації з боргами, як країна з них буде виходити, як ситуація має поліпшуватися в наступні роки, тому що зараз ми спостерігаємо тільки підвищення боргового зобов'язання. Дякую. Так, дякую. Будь ласка, пане міністр. Коротко, максимально зрозуміло. Декілька фраз. З приводу боргів. В наступному році передбачається скорочення державного боргу на 3%. Ми про це сказали в нашій презентації, у нас є чіткі розрахунки, яким саме чином ми це будемо робити. І скільки ми маємо виплатити в цілому? Цифри є в бюджеті, дефіцит бюджету 270, загальні виплати близько 600 мільярдів. Як він може знизитися, якщо ми віддаємо 400, а залучаємо 700? Як він може знизитися? Питання, яким чином, скільки ми виплачуємо, який розмір дефіциту, всі розрахунки є на сайті. Будь ласка, ознайомтесь. Я готовий до професійної дискусії. З приводу мінімальної заробітної плати. Ви кажете, що єдина тарифна сітка не переглядається. Переглядається. І в цьому році переглядається, і в наступному році переглядається. 25 серпня ви її не переглядали. Це мінімальна заробітна плата. Це заробітна плата, в першу чергу, лікарів, освітян і соціальних громадян, які, соціальних працівників. Тому говорити про те, що ми комусь там робимо якісь проблеми, я б не сказав би. Питання в іншому. Яким чином держава через збільшення мінімальної заробітної плати може стимулювати додатковий попит, додаткові можливості для економіки через зростання заробітних плат? Тому що це наші люди, це освітяни, це медики. Я не бачу категорично нормальних заперечень щодо це абсолютно нормально, але у вас абсолютно інший підхід. Ласка, і немає жодних чинників щодо стимулювання економіки. Пані Микола, ми вас вже чули. Будь ласка. Якщо дозволите, так, у мене теж питання до пана міністра, я скористаюсь цією можливістю. Розумієте, ми говоримо про те, що кожен бюджет має свою філософію. Да? І бюджет, насправді, це дуже така сконцентрована для нас, для всіх українців, політика країни на наступний рік, два, три, інколи навіть п'ять. Тобто це не про цифри, це про те, як ми всі будемо жити, з чого брати гроші, де ми не отримаємо гроші, де ми не отримаємо освіту або інші якісь сервіси. Пан Зеленський вже обіцяв нам країну-сервіс, да? Але філософія цього бюджету для мене трошки незрозуміла, тому що видатки на оборону, наприклад, залишаються майже на тому самому рівні, навіть зменшені на 123 мільйони, да? А видатки на генерального прокурора офіс збільшуються на 2 мільярди. Видатки на державне управління справ президентом, тобто дачі, літаки, щось іще, збільшуються на мільярд. Тоді як на ветеранів, наприклад, та ж сума, яка була на минулий рік, тобто не збільшується нічого. На пенсійне забезпечення і на все соціальне забезпечення громадян збільшення лише на 1% в порівнянні з минулим роком. Тобто філософія для мене дивна, і я сподіваюся, що ви нам її поясните. Ну, до речі, цікаве питання. От яка філософія так суттєво підвищити видатки на силовиків? Це цікаве питання. Ну, так, це нагадує про Лукашенка, до речі. Він теж багато років силовиків годував, фінансував. Ні, я просто про аналогію. Дивіться, це просто цифри. Сухі. ДБР, прокуратура, СБУ, МВС. Всі отримали набагато більше, ніж минулого року. Якщо була професійна дискусія, відповідайте професійно, тільки так, щоб це було зрозуміло людям. Я поясню. Бюджет не є бюджетом силовиків. На сектор оборони і безпеки ми передбачили
5,93% ВВП. Менше на 123 мільярди. Зростання практично не відбулося. Там буквально 9 мільярдів. Але у нас ключові меседжі цього бюджету, те, щоб було зрозуміло. Ми вважаємо, що цей бюджет рестарту. Цей бюджет можливостей для розвитку. Ми даємо можливості розвитку для розвитку. Розвитку силового блоку? Ні. Ми даємо можливості для розвитку через мінімальну заробітну плату, через інвестиційні проєкти вкладення держави, інфраструктуру, залізничні перевезення і так далі. Тобто це збалансовані соціальні зобов'язання і бюджетні можливості щодо інвестиційних видатків. Нас дякуємо, на жаль, що багато бажаючих прокоментувати. Дайте мені якщо можливість. Можна коротко, дуже бо коротко. Ми не всіх встигнемо зараз. Дуже коротко. Тобто тут по філософії я сказала, але мені важливо, чому уряд на сьогодні не виконує навіть ті обов'язки, які він мусить виконувати, наприклад, по відношенню до Верховної Ради. 2 квітня Верховна Рада прийняла закон про так звану боротьбу з ковід. Це був один з небагатьох законів, от колеги можуть мене підтримати, який об'єднав залу. У нас там було 300 щось голосів. До речі, у нас з цього приводу є коментар прем'єр-міністра. Якщо ви не проти, хай прем'єр-міністр прокоментує це питання. Будь ласка. Дайте мені задати питання. Ви ж задали. Ми практично 2,5 місяці протримали 6 галузей економіки, в яких доволі велика кількість зайнятих осіб, малий і середній бізнес протримали закритою і без можливостей розвиватись, заробляти гроші. Україна має можливість інвестувати в інфраструктуру. Це одна з найкращих інвестицій з точки зору економічного розвитку, мультиплікатора, створення робочих місць. Це дало нам можливість наповнювати бюджет і втримати економіку, показати кращий результат в другому кварталі. Замість очікуваних 14% просідання економіки ми отримали 11%, трошки менше просіли, ніж навіть очікували. Буквально в середу на засіданні уряду було дане розпорядження провести аудит. Держаудитслужба таке розпорядження протокольне вже отримала. Тому найближчим часом, там згідно процедур, встановлених законодавством, ми отримаємо офіційні результати аудиту ковідного фонду, які зможемо надати нашим міжнародним партнерам. Будь ласка. Ні, у мене тоді питання, колеги. Коли тут уряд... у всіх питання, пані Альона. Ні, вибачте, ви ж мені не дали задати питання. Не зловживати часом ваших колег, ми ще повернемось до вас. Чекайте, так, стоп. Вам же якщо тільки що, прем'єр-міністр ми дамо, дав відповідь. Питання, але дуже коротко. Ви нам обіцяли дуже коротко. 10 секунд. Будь ласка. Коли уряд виконає закон 2 квітня і подасть Мінфін разом з НБУ національну програму цільових кредитів якраз для оплати заробітної плати працівників? Коли ви подасте закон податку на виведений капітал, який обіцяв президент Зеленський, і чи підтримуєте? Маєте ви закон про локалізацію і індустріальні парки, які єдині можуть дати зараз бюджет розвитку країни? З приводу всіх ініціатив, вони можуть бути підтримані парламентом, але бюджет – це реальний механізм. І ми вважаємо, що ті засади, які ми заклали в бюджет, є цілком збалансовані. З приводу податку на виведений капітал, ми реально прораховуємо можливість запровадження. На даному етапі підстав казати, що ми зможемо або не зможемо, немає. Ми зараз рахуємо в процесі розрахунків. Тому немає необхідності вважати, що ми це не виконуємо. Ви підтримуєте закон про локалізацію індустріальні парки? Так, давайте ви вже переходити ласка, далі. Будь ласка, підтримати. Я вас прошу, дуже багато у нас питань. Багато гостей. Будь ласка, пане тут Володимир. Тут пролунало багато критики щодо цього бюджету. Напевно, я почну з позитиву. Я похвалю Кабмін і Міністерство фінансів, що вони дійсно подали бюджет вчасно і що задум цього бюджету, бюджет можливостей для розвитку, дуже хороший. Але насправді на цьому всі позитиви цього бюджету закінчуються. Я як представник профільного комітету бюджетного там досить детально проаналізував цей бюджет. І якщо говорити, що це можливості для розвитку, як вірно тут вже було зазначено, це можливості для розвитку Офісу Президента, де 1,270 мільярда дали грошей вперше за історію України більше мільярда. І це можливості для розвитку силовиків. Як дійсно сказали правильно пані Альона, що для силовиків не всіх на армію не дали. Вперше, знову ж таки, з 2014 року не збільшили. Армія – це не силовики, це так, оборона. Так, це оборона, все вірно кажете. І йде така маніпуляція, коли спеціально об'єднали армію і МВС для того, щоб сказати, що ніби там все нормально. Насправді армії не дали, а обороні дали. Тепер
Друга річ важлива. Що чи можливо цей бюджет оцінити? Неможливо, тому що немає програми дій уряду. Якщо наша мета була б, наприклад, доступна медицина, цей бюджет не виконується. Немає 5% видатків на медицину. Якщо мета держави, не знаю, забезпечити діяльність президента, тоді це хороший бюджет, бо це забезпечується. І останнє, за рахунок чого це все, весь цей, вибачте за слово, бенкет? За рахунок трьох речей. За рахунок кого? За рахунок кого, це вірно. Ми знаємо, перше, це збільшення податків. Так, сумарно податки не збільшуються. Але на це не звернули увагу багато, скажімо так, багато фахівців, бо тільки там перші дні. Але в нас збільшуються податки на фізичних осіб, ПДФО на 1/4. А податки на бізнес, акцизи і так далі зменшуються. Це перше. Друге, за рахунок... Це було останнє у вас? Ні, це має на увазі з джерел. Третє джерело, як вже сказали, запозичення, не буду про це говорити, просто уявіть українську сім'ю, яка 2 роки живе, позичаючи ще 1/4 від сімейного бюджету. 2 роки підряд. І третє, це, вибачте, ну, знову ж таки, це ніхто не побачив, але, на мою думку, в бюджеті скрита емісія. Запозичення від на Україні від ОВДП 550 мільярдів. У нас в рекордні роки було 200 мільярдів в попередньому році. Ви ж відповідаєте на питання, скажіть, скільки погашення буде цих ОВДП? Ні, я розумію, що Я розумію, що у вас є позиція, але я хочу відповісти. Дивіться, всі ці цифри названі вами. Ми маємо забезпечити, то, щоб маємо виконувати закон. Чому ви не кажете, що прийнятий закон про прокуратуру, який нас передбачає збільшення видатків? І ми, до речі, повністю цей закон не виконуємо. Ви про це не кажете, ви кажете, Міністерство фінансів збільшило видатки на прокуратуру. Так ми не збільшили в тому обсязі, який ви нам передбачали. Ну, послухайте, якщо ми зараз подивимось закон про НАЗК, про НАБУ, там теж передбачено збільшення видатків, але на антикорупційні органи чомусь це не заплановано. Я вас розсуджу. Пане Ростислава Павленко, будь ласка. Слухаємо. Ми ще повернемось до вас. Ви закінчите дуже коротко. Нас дуже мало часу. Доказ моєї правоти, і пан міністр на це зреагував, є те, що інфляцію, яку заклали, на 2% вище, ніж прогноз НБУ. Це не прямий доказ, що уряд планує рефінансуванням банків фінансувати бюджет. У нас дискусія професійна з Національним банком. У них є свій індикатив. Ми розуміємо, що це макропрогноз. Ну, буде у нас 6%. Нормально, це не буде проблемою. Слухайте, людям це не зрозуміло. Ви зараз перейшли в надто професійну дискусію. Пане Ростиславе, вам слово. До людей. Дякую. Три швидких, але мені здається, ґрунтовних речі. Перший уряд Зеленського обіцяв зростання на 5%. Було падіння виробництва, ще до коронакризи було падіння економіки. Зараз нам обіцяють 4,6% зростання вже наступного року, при тому, що просідання, як казав прем'єр, тут експерти сперечаються, 9, 11, інші цифри називають, але економіка точно не в тому стані, щоб згенерувати 4,6% зростання. Питання лише в тому, як потім уряд буде відповідати за слова, і головне, президент буде відповідати за такий надмірний оптимізм. До того ж, не зрозуміло, яким чином приватизація буде забезпечена і все інше. Друге питання щодо пріоритетності. Справді, є закони, які вимагають підвищення заробітних плат на силовиків, особливо останній рік їх понаприймали, що називається. Тільки ж питання в тому, що є інші закони, які так само вимагають підняття зарплат на вчителів, на науковців, дотримання відсотків ВВП по науці, по освіті, по охороні здоров'я. І це чомусь не дотримується. Це питання не так до міністра фінансів, взагалі до тих хотілок, які озвучуються і потім зводяться в бюджеті. Але якщо ж говорити про пріоритети розвитку і створення можливостей для розвитку, то якраз освіта, медицина і наука мали би тут вести перед. І ми будемо, як Європейська солідарність, вимагати таких змін в бюджеті при його доопрацюванні. І третє питання, от щодо стимулювання економіки, зростання і подібного. Ну, йшлося вже про податок на виведений капітал, про інші речі. Але от почуйте те, що кажуть підприємці. Я думаю, що в підтримці економіки набагато ефективніше було би запровадити або перегляд ставки ЄСВ для тих, у кого зарплата в вартості складає, там, наприклад, вище 50%. Чи передбачити виплати чи податкові канікули для тих, хто найбільше постраждає
страждав від коронавірусної кризи. А так, ми записали, чи уряд записав в бюджеті зростання податкових надходжень, а потім, я думаю, що навесні прийде час для секвестру і будуть пояснювати, чому ці всі оптимізми не справдились. ЄСВ – це не податок. Це збір. Я перепрошую, але... Сергій, якщо можна не уточнювати терміни, а все-таки по суті. Я по суті відповідаю. На медицину збільшення йде рекордне. Плюс 27 мільярдів гривень. Зарплати медиків зростуть на 30%. Передбачено ковідний пакет 19 мільярдів гривень. Кошти на вакцину 2,6 мільярдів гривень. По освітянам 34 мільярдів гривень збільшення порівняно з цим роком. Зарплати освітян зростуть на 30%. Тому казати, що ми не забезпечили, це перекручування. Я не хочу таких дискусій, тому що давайте конкретно говорити, давайте, які проблеми є, які проблеми вирішуємо. Я хочу вас познайомити з пані Оксаною. Чому? Вона зараз є у нас на зв'язку, і ми в неї зараз запитаємо. Вона стежить за ефіром. Пані Оксано, добрий вечір. Мене звати Олексій, це Роман, а це пан міністр. Вітаю, пані Оксано. Скажіть, будь ласка, до речі, чи отримали ви цього місяця, минулого місяця обіцяні надбавки? Ні, ми їх не отримали, ми їх все-таки чекаємо, з нетерпінням чекаємо. Аванс прийшов цього місяця 1603 гривні. Відповідно, надбавки дуже задають багато часу питань, коли в нас будуть надбавки і коли в нас будуть. Спитайте, будь ласка, міністрів, чи в нас все-таки з вересня будуть обіцяні доплати 30-50% для різного виробництва медиків. І завжди хочеться сказати, що питання завжди, коли звітують, влада, коли звітує, яка попередня зарплата медиків встановить в порядку медиків. Ні, шановні, середня зарплата медика до 5 тисяч. Подекуди медик, медсестра не отримує навіть мінімалку, яка закладена. Від 3700 отримує медсестра, максимум до 5. Я не знаю, я розумію, що ви берете цих, що називаєте там ці адміністрації, керівні органи, тоді виводити середнє, але ви місце на яку зараз люди. Люди у свої відпустка їздять за кордон, щоб заробити гроші, щоб одягнути дітей. Ви це розумієте, наскільки ми живемо добре? Ви знаєте, я себе зараз відчув між двома світами. Тобто тут ми чуємо абсолютно іншу ситуацію, на відміну від того, що запланував уряд. Я можу пояснити. З 1 вересня, якщо не дуже довго, я там, коротко, до реклами коротко. З 1 вересня передбачається збільшення заробітних плат лікарям на 70%, медичному персоналу молодшому на 25%. Кошти закладено, кошти вже є і кошти будуть. Ці ж самі кошти передбачені в наступному році. Тому я вважаю, що ви отримаєте заробітну плату збільшену з надбавками до кінця місяця. Добре, і зараз, будь ласка, в нас абсолютно немає часу. Чи давайте дуже коротко. Дуже два рази кажу. Я хочу захистити трошки міністра, тому що, бачите, всі на нього напали. Якщо подивитися, наш дуже популістичний Верховна Рада. За роки незалежності в нас ухвалено стільки законів, що нам треба 10 бюджетів, щоб виконати всі ці закони. Їх немає. І тому вирішили лише в частині силовиків. І, на жаль, і тут вже критика до міністра, те, що міністр і Мінфін змушений роздувати бюджет, вписувати в бюджет доходи, яких не буде. В тому числі, на жаль, і позики. Позики 270 мільярдів. Ми вас почули, будь ласка, зараз у нас реклама. Зараз ми маємо піти на рекламну паузу, на жаль. Про рекламу, але і дуже швидко за 12 хвилин ми повернемося в цю студію, дізнаємося, що думають українці, які виїхали за кордон. Залишайтеся з нами.